Роман Олав – це як рідне. Це коли ми чуємо рідну мову, коли ми бачимо своїх близьких людей, коли ми розуміємо, про що там мова йде, коли ми бачимо про ті унікальні речі, про які говориться в Роман Олав. І це для нас дуже важливо. Щиро дякую телекомпанії 21 каналу, тим, які працюють над цією передачею. Тому що це дуже важливий момент, коли ми говоримо про мультикультурність, про багатонаціональність. І якраз Роман Олав – це ромська громада, це Романі Пен. Дякуємо вам. Від імені ромської інтелігенції Закарпаття хочу висловити щире дякую програмі «Роман Олав» за висвітлення ромської культури, традицій та всього нашого прагнення, чого ми прагнемо зараз в нашій Україні. А ми прагнемо взаєморозуміння, розуміння нашої культури, підтримки. І, по-перше, дякую за постійне висвітлення паб-джаз-фестивалів, різних культурних акцій, які проводить очолюваний мною товариство музичної культури «Циган Закарпаття» Лавуталь. Вже сотий випуск нашої улюбленої телепрограми «Роман Олав». Це не просто історії, а історія людей, якими дійсно можна пишатися. «Роман Олав» є не лише ромським голосом у медіа, але й майданчиком для самопізнання. Саме тут ми знаходимо тих, ким можна пишатись, кого варто наслідувати, про кого потрібно розказувати. Тих, хто руйнує стереотипи і збагачує наше суспільство своїми добрими спільнями. Вітаю усю команду з цим юбілеєм і бажаю міцного здоров'я та натхнення, аби зняти і продемонструвати нам ще мінімум 500 таких випусків. Тому що Роман Олав дозволяє нам знайомитися із простими людьми, і справжніми зірками. До нових зустрічей! Тевен Бахтале!
Від всієї ромської громади я вітаю Роману Лав із 100-тим випуском. Ця програма надзвичайно нам потрібна для нашої подальшої роботи із ромської національності. І дуже вам дякую, що ви є. Команди Ужгородської молодіжної ради, я щиро хочу привітати всю команду каналу 21, а також творчий колектив програми «Роману Лав» із її 100-тим випуском програми. Це неймовірне досягнення і успіх, і є символом, перш за все, неймовірної затребуваності. Я дякую вам за те, що допомагаєте вже майже 3 роки нам, закарпатцям, більше дізнатися про таку багатогранну, цікаву історію ромської громади, те, чим вони живуть зараз, і тим, що вони надихаються і мотивують. Ми дуже дякуємо вам і бажаємо вам ще більше втілювати різноманітних, цікавих та креативних задумів і планів. Я переконана, що у вас все вийде. Falozim, murilomi, pagnisi. Hey, hop, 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 hop. De cavazla, me vera, vera. Hey, hop, siamo mo, siamo già. Lasciosi, murilomi, lasciosi. Taio sempre, una sciocazzina rovina. Exinori bomba, exinori bomba, bomba. Siamo, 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 siamo. Exinori bomba, kama bularo mia deva. Salari bomba, yak salari bomba, bomba. Salari bomba, shiela exinori bomba. E flanzi dava, e chi la piccia fatta del tridid, però venghe, dai bularo mia che. Lascio sì, morirò mi, lascio sì. Dai a sente la gioca mano, una sciocazzina rossa. Mano, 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 mano. Azza la ribomba, azza la ribomba, bomba. Azza la ribomba, scivola la ribomba. Azza la ribomba, azza la ribomba, bomba. Azza la ribomba, scivola i zinni, bomba. Onem sere, sa tocco, c'è, c'è, c'è. Eccinori bomba, cava pura rogna della. Ciao, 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 ciao. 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 Програма «Роману Лав» – одна з найкращих програм.
не тільки в Закарпатті, але й всій Україні. Ця програма допомагає висвітлити ромське життя, їхні традиції, обряди, а також показати їх з хорошої сторони. Я дякую цій програмі за те, що я зміг взяти участь і розказати про своє творчеське життя. Спасибі вам за те, що ви є. Ми чекаємо від вас багато-багато нових цікавих програм. Солнышко, Ромалы не взойдет.